Ось підземний перехід, по ньому йди, пішохід. Перехід я крокувала, в полон труб я потрапляла. Я крізь труби пролізаю, але раптом застрягаю. Хтось до мене підійдіть, та ті труби приберіть. Сильна спека, що робити? Прохолоду як створити? Прохолоду я створила, і кондей ось причепила. Прохід труби затуляли, і мене одну лишали. Що вони то виробляють? Дорогу тут перебігають. По дорозі не йдіть, в перехід скоріш біжіть. Так, малу я ось звільняю. Сам в тунель скоріш стрибаю. Ось хто труби ті напхав та прохід весь закривав. Труба ззаду вилізала та до стелі піднімала. Хто свистів? Не зрозуміли, та роботу ми робили. Казку я свистком влучав, кабан мене помічав. Трубу знову витягали, мене вниз ураз спускали. Оце труби виміняли та все місто затопляли. Всім триматись та стояти, я пливу вас рятувати. Кабани ось підпливали, всіх на човен забирали. Кабанів я посварив, та від них я геть поплив. Батько в офіс нас позвав, дуже потім шкодував. Трішечки ми заважали, документи розкидали. Кулер для пиття штовхали, ноутбук його зламали. Начальник батька ось з'явився, чогось він дуже розлютився. Голосно він так горлав, батька з офісу прогнав. Як смачненько там жують, бургери там продають. З офісу мене звільняли, грошенят не віддавали. Досить тут нам залишатись, час додому повертатись. Ми зголодніли. На дерева час влізати, фруктів різних позривати. Багато фруктів назбирали та фантазію вмикали. Тоненько фрукти нарізаємо, бургер з фруктів ми збираємо. Смачний бургер, просто клас! Пригощайтеся у нас! Так, звичайно, ось візьміть. Орка ним ви пригостіть, бургери ми продавали, грошенята заробляли. Начальник бургер замовляв, я сюрприз йому поклав. Куля від зубів спустила, босий без штанів лишила. Що за гуркіт відбувався? Так то повінь починався, а вода все прибуває, все навколо заливає. З водою марно тут змагатись. Скоріше треба рятуватись, усім на другий поверх. Воду, документи склали, валізу рятівну зібрали. Ось, жилети надягайте, та на дах скоріш влізайте. Ні, не можу я тікати, ведмедя треба врятувати. Так, ведмедику, збирайся, та на дах ти забирайся. Ведмедик, тримайся, не бійся води, на колі гойдайся, повернемось ми. На дах зуміли ми забратись. І як далі рятуватись? Допомога поспішає. Гелікоптер ось сідає. В гелікоптер залізали та сусідів зустрічали. До даху Вовка підлітали та усю сім'ю забрали. Не можу з даху відірватись. Багато вас, нам не піднятись. Жінок, дітей ви забирайте. За мною потім прилітайте. Гелікоптер відлітав, Вовка з Левом залишав. Колода, глянь, ось там пливе. Для рятування підійде. Баланс колода не тримає, Вовка враз перевертає. На колоді, щоб нам плити, треба баки причепити. Порятунку план здійснився. На вечірку поспішали, але геть мене прогнали. Дівчат лише сюди пускаємо, а хлопчаків ми виганяємо. Вони класно там гуляють, подушками всі ж бурляють. Щоб на свято повернутись, треба в сукню одягнутись.
Сукню мами натягнув, туфлі мами я взув. Оце, брате, учудив, речі мами начепив. Але трішки оступився, його задум враз розкрився. Ти з вечірки забирайся і до нас не повертайся. Все одно туди прорвуся. Ось, ведмедя одягнувся. Ведмедю голову знімав, з нього вату діставав. З нього зайве все дістав, усередину влізав. Сестро іграшку хапала, та кімнату затягала. Дівча ведмедика тягали і мене з нього дістали. Знову план мій розвалився, за дверима опинився. Дівчата довго не сміялись, павука вони злякались. В шафу лізли та кричали і мене на поміч звали. В банку павука спіймав та вечірку врятував. Що привезли оце нам? Підніму чи я все сам? Батькові допомагаю, возик коробки складаю. Схему ліжка я дістала, собі ліжко я зібрала. Схему можеш залишити, без неї здатен все скрутити. Я крутив, пиляв, стругав і те ліжко вмить зібрав. Як я зміг сюди забратись і тепер як вниз спускатись? Я сміливо вниз стрибав, але люстру обірвав. Коли ліжко помічали, враз на нього ми влізали. В ліжку щось там відкрутилось і воно враз розвалилось. Не пущу! Всі геть ідіть! У своїх ви ліжках спіть! Ковдру до стіни чіпляла, та в гамак я залізала. До батьків ми поспішали, ковдри в них ми забирали. Я під ранок підмерзав. Хто мої всі ковдри вкрав? Діти в гамаках поспали, в дітей крила виростали. На стілець скоріш влізай та зі мною в шахи грай. Ходи, ходи, не зівай та за правилами грай. Якщо взявся, то ходи, дві фігури не бери. Довго в шахи я вже граю і тебе я обіграю. А я правил всіх не знаю, тож в Чапаєва заграю. Судді, гей, допоможіть! Геть її ви проженіть! Ось так в шахи ми пограли, звідти геть мене прогнали. Трость я дідусю підняла, з ним я грати починала. Яку фігуру треба взяти, щоб усіх перемагати? Так у шахах не роби, якщо взяла, то ходи. Можеш дуже не спішити, та вирішуй, як ходити. Довго партія тривала, шах і мат я здобувала. Я до свинки знов помчала, з нею грати я бажала. Нову партію почали, шахи ми пересували. Левиця дуже круто грає та про шах повідомляє. Де ті шахи вона вчила, як той мат мені зробила? Тепер свинку проганяли, а мені призи давали. В скрині свій секрет я маю, тому її не відкриваю. Зіштовхнувся, хто зі мною? Зачарований тобою. Дуже довго вас шукав, ваш портрет намалював. Зміг мене ти розсмішити, тож давай удвох дружити. Краще будеш виглядати, сукню час нову вдягати. Нова сукня заважає, десь постійно натирає. Вау, тобі дуже личить. До нас скоріше завітай, у ляльки з нами пограй. Як ляльками тими грати? Може їх розмалювати? Чорний колір не для нас, тож іди й ти від нас. Поспішав, щоб здивувати, вуха ці подарувати. Оце так вушка, знову ти подружка. Я за м'ячиком пішла,
Скриньку я свою знайшла. Свою скриню відкривала, чорне серце я дістала. В себе серце я вкладала, знову чорною ставала. Чорний колір ти знімай, та рожевий не дягай. Як цей чорний не любити? Файно чорне все носити. В чорному я йшла, гуляла і усіх зачарувала. Я втомилась прикидатись, собою краще залишатись. В новий дім я заїздив, затишок собі створив. Щось у двері торохтіло, то сміття з них повалило. Ой, звідки стільки сміття? Родичі мої сиділи, їли, пили та смітили. Тут не можна залишатись, швидше треба забиратись. Двері дома відкривали, на смітті ми випливали. Треба прибрати сміття. Пилосос не треба брати, дім наш можна обміняти. Брудний дім ми викидаємо, та новенький ось придбаємо. Лише в дім новий вселився, знов в смітті я опинився. Я не хочу дім міняти, як сміття з нього прибрати? Як тримати дім у чистоті? Батьків зараз провчимо, чистоті їх навчимо. Якщо хтось сміття кидає, апарат то визначає. Не чупарі буде зле, апарат в нього пильне. Ти що кинув, я підняв, апарат вже не стріляв. Апарат в батьків пуляє, до хайності привчає. Тато з мамою стрибали, все сміття вони зібрали. Батько злоба під стирав, знов смітити починав. Ось, згадав та все зловив, ненавмисно знов губив. Я над батьком реготав, на підлогу раптом впав. По дорозі гарно мчали, сміття раптом заїжджали. Банки, пляшки об'їжджав, але все одно упав. Треба тут нам покатати та сміття все позбирати. Ми пакети розкривали та сміття розсортували. До баків ледве доїжджали, в них пакети розпихали. Томились ми сміття носити. Коло дозволяє пити. Довго я важке носив, тримати пляшку нема сил. Фонтаном кола виливалась, нічого пити не лишалось. Апарат такий буває, пляшки він пусті приймає. Брут із пляшки треба зняти, щоб у автомат запхати. 100 пляшок разом зібрали, за них гроші здобували. В магазин знов завітали, собі колу купували. Там шлагбаум, бережися, орк, скоріше нахилися.